Стрілянину з автомата Калашникова влаштували 65 ліцеїстів, серед яких 14 дівчат. На стрільбищі 11-ї окремої артилерійської бригади у них відбувся завершальний етап першого року навчання в Коропецькому обласному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою. Спершу їм провели інструктаж і лише потім дозволили стріляти. Відповідно до поданих заявок забезпечуються ліцеїсти патронами, бойовими патронами, штатами, штатною стрілецькою зброєю. І виконують правий стиль. Значить, кожному виділяється по 12 боєприпасів. Це в них стрільби вперше в житті, тому певні перші їх хвилювання. Ліцеїсти Віталій Артим та Христина Духняк зізнаються, найважче вони боролися зі страхом та кроком до першого пострілу справжньою зброєю та патронами. Кажуть, складно було перебороти хвилювання і згадати усе, чого їх навчили. Дуже багато вражень, особливо від першого пострілу. Було дуже страшно. Дуже хотілося попасти просто в ціль. Стріляв вперше, перехоплює дух. Подих, перший постріл і страшно. Перший постріл дуже страшно. Навколо хтось стріляє, дуже страшно. Перші в житті постріли ліцеїсти зробили. Тепер на них чекають справжні польові збори. Там юні військові таборуватимуть, стрілятимуть із пневматичної зброї, ритимуть окопи, вчитимуться орієнтуватись на місцевості та братимуть участь у спортивних змаганнях.